Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. Страшна та жорстока війна забрала життя ще двох спортсменів-захисників України. На запорізькому напрямку загинув Олександр Щетинін з Вишгорода з позивним «Динамо». Він народився у 1990 році і навчався саме в академії футбольного клубу «Динамо Київ». Грав за команду «Локомотив», що вважалася філіалом столичного клубу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Щетинін пішов служити добровольцем до Збройних сил України, захищаючи нашу державу від російських загарбників. На війні під час бойових дій на Сватівському напрямку Луганської області своє життя віддав житомирський шахіст, кандидат у майстри спорту України, суддя та тренер Роман Хитрич. Йому було 43 роки, він працював педагогом-організатором у Бердичівському молодіжному центрі «Юність» та спеціалістом у молодіжному центрі «Спорт для всіх», після чого продовжив свою тренерську викладацьку кар'єру у Житомирській першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Догралися. Виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету ухвалив рішення про призупинення діяльності Олімпійського комітету Росії. Воно продиктоване тим, що 5 жовтня Олімпійський комітет Росії прийняв до свого складу Олімпійські комітети тимчасово окупованих територій України. МОК заявив, що це порушення Олімпійської хартії, оскільки це також порушує і територіальну цілісність Національного олімпійського комітету України, визнану Міжнародним олімпійським комітетом. Виконком ухвалив, що Олімпійський комітет Росії негайно зупиняє свою діяльність до подальших повідомлень. Призупинення має такі наслідки: Олімпійський комітет Росії більше не має права діяти як Національний олімпійський комітет, як це визначено Олімпійською хартією, і не може отримувати жодного фінансування від Олімпійського руху. Паралельно Міжнародний олімпійський комітет зробив заяву щодо допуску російських спортсменів до Олімпійських ігор у Парижі та зимових у Мілані. Як зазначено в позиції та рекомендаціях МОК від 28 березня поточного року, які залишаються у силі, Міжнародний олімпійський комітет залишає за собою право приймати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з російським паспортом в Олімпійських іграх у Парижі 2024 року та зимових Олімпійських іграх у Мілані 2026 у відповідний час. Виконком Міжнародного олімпійського комітету також залишає за собою право приймати будь-які подальші рішення чи заходи, залежно від розвитку цієї ситуації, йдеться у повідомленні. Всесвітня боксерська асоціація WBA відхилила апеляцію, подану промоутерською компанією Квісбері Промоушен щодо результату поєдинку між британцем Даніелем Дюбуа та чемпіоном світу за версіями WBA, WBO та IBF у надважкій вазі українцем Олександром Усиком. Незалежна комісія перевірила бій на предмет наявності порушень з боку рефері Луїса Пабона і в підсумку ухвалила рішення залишити чинним результат поєдинку за титул WBA, IBF та IBO в надважкій вазі, що відбувся 26 серпня у Вроцлаві, Польща, і завершився перемогою українця. Протягом 2 днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрифайту бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Протягом 2 днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фріфайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Воно поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу у єдину систему, де використовуються найефективніші прийоми ведення поєдинку, яким притаманна видовищність, самовіддача, непоборна жага до перемоги, що вкупі супроводжується сумішю шаленого адреналіну, хвилюванням та радістю і емоціями від здобутку і звитяги. Звітні змагання зібрали досить представницький склад учасників як за кількісним складом, так і за географічною ознакою – 260 спортсменів, серед яких три діючих чемпіони світу, окрім гарної низки клубів міст нашого регіону – Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Першотравенська, Марганцю, Тернівке, селище міського типу Дніпровське, репрезентували також обласні центри Суми і Запоріжжя. Вони розіграли нагороди у трьох розділах програми «Real Fight MMA», а також «Limited Fight» та «Submission». У нас сьогодні приймали участь у змаганнях три чемпіони світу, діючі зі змішаних єдиноборств. Два спортсмени – це ті, які повернулися на цьому тижні з Греції, і один чемпіон світу за версією IFMAF
він теж виступав на початку року на чемпіонаті світу. Рівень спортсменів був дуже великий і поєдинки були достойні, тому що зіштовхнулися не просто спортсмени, які приймали участь, недосвідчені спортсмени, скажімо так, в чемпіонаті області, а реально світового рівня спортсмени, які і свою техніку показували, і наші спортсмени з ними боролися, і схватки були дуже видовищними. Ну, я вважаю, що було дуже добре. Голова Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктор Богуславський та керівник подібної у Дніпрі Сергій Міщенко, який окрім всього ще очолює і міську федерацію змішаних єдиноборств, запросили до участі в урочистій церемонії нагородження новоспечену чемпіонку світу Вероніку Кейс, яка повернулася з золотою нагородою турніру, що фінішував у Греції. Наразі дівчина разом зі своїми шефами вручала медалі тим, хто їх завоював нині і водночас була прикладом для них та інших, красномовним свідченням того, що в житті і спорті немає нічого недоступного. Потрібно лише бачити мету, велике бажання її досягти і наполегливо працювати на тренуваннях, щоб втілити задумане у практичну площину. Перемогу у загальнокомандному заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області святкували гості з Запоріжжя з клубу «Рейдж». Другими були представники дніпровського «Апгрейду», замкнули трійку призерів їхні земляки з «Вітязя». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.